Дорогі друзі, цей рік добігає кінця. Ще один рік, коли у нас в країні йде війна. Але незважаючи на те, і дякуючи всім, хто робить можливість і дає можливість нам бути зараз тут, давати нам надію на те, що буде все добре, Господи, і ми маємо майбутнє. Ми хочемо побажати в наступному році всім, звичайно ж, мирного неба, мира, щоб наші діти не прокидалися від вибухів, тільки від сміху, щоб батьки могли радіти і танцювати, і їх діти могли танцювати. Ми бажаємо всім міцного здоров'я, ми бажаємо всім ясного неба, посмішок щирих і, звичайно ж, танців. Ми вітаємо вас зі святом, з Різдвом, Христовим. з Новим роком. І хай світиться світло у вас в душі. Хай кожен день буде щасливим, незважаючи ні на що, радійте. В оселі було світло, щоб у вас в душі було світло. І ми сподіваємося і точно знаємо, що буде світло в нашій Україні. І танцюйте, живіть. Можете посміхатись, посміхайтесь.